Сьогодні ми поринули в атмосферу неймовірної краси та грації, бо потрапили на кінні змагання до дніпровського клубу «Кліменко Стейбл». Зараз близько 40 розкішних коней разом зі своїми вершниками вкотре доводять, що українці точно мають козацьке коріння, бо такої техніки та міці немає у цілому світі. Попри війну, «Кліменко Стейбл» проводять змагання серед дітей та дорослих з різних міст України. Детальніше про учасників заходу нам розповів Євген Лапа, майстер кінного спорту та керівник клубу. Ми в цьому році розпочали зараз перші змагання всеукраїнські з подолання перешкод, це конкурс. На сьогоднішній день приїхало 45 пар, які з Харкова, Запоріжжя, Кременчуг, Полтава. Всього сьогодні виступало понад 100 пар. Красиві велетні зовсім не лякають відвідувачів, поводяться чемно та уважно слухають своїх партнерів. Навіть маленькі спортсмени з задоволенням проводять час поряд з партнерами. Але чи все так легко та як саме відбувається процес навчання у цьому величному виду спорту, нам розповіла мама маленького чемпіона Наталя. У нас було дві попытки. Перша попытка, він ушел, йому ще не було 7 лет. Тоже так прийшли, як любителі посмотреть, і йому захотілося попробувати. Ну, наверное, все-таки із-за возраста він був слишком мал. Ми через півгода ушли із клубу. І от з декабря місяця прошлого року він попробував конкурс. І от уже менше, ніж півгода, ми достигли неплохих результатів. Це наші вторі соревнования. Перші соревнования були в Жашкові. Ми зайняли 3 призових місця. І от сьогодні участвуємо, виступаємо тут. Надіюсь, теж будуть всі 3 дні для нас будуть успішними. Дивлячись на європейський рівень змагань, важко уявити, що це все відбувається під час широкомасштабного вторгнення в Україну. Виникає питання, а що ж треба зробити, щоб перемогти? Євген розповів нам, як перемогти та що отримають за перемогу юні та дорослі учасники змагань. На сьогодні ми маємо 6 маршрутів різного класу, різної висоти, де виступають і діти, і дорослі вершники. Всі переможці та призери отримують медалі, отримують розетки, це для коней, кубки, та є партнери, які з нами співпрацюють, отримують подарунки від партнерів. Також ми поцікавились, чи планує команда «Кліменко Стейбл» виступати на міжнародних змаганнях та представляти Україну у світовій спільноті кінного спорту. Особисто наша команда «Кліменко Стейбл» планує через 3 тижні поїхати на міжнародні змагання в Словаччину, де будемо представляти Україну, прапор України, будемо здобувати і старатись виборювати перші місця, щоб грав гімн України там, щоб в такий тяжкий час, да, ми показували, що ми також підтримуємо якось Україну і бажаємо скорішої перемоги не тільки на полі бою на фронті, але і в тилу також підтримуємо Україну та наших героїв. Тож за статус України у світі кінного спорту ми точно можемо бути спокійні. Нашу країну представляють найкращі, несуть жовто-блакитний стяг з честю та гордістю. Завжди пам'ятають, за що борються наші славетні воїни. Та з усіх сил намагаються бути достойними представниками такої сильної та стійкої країни, як наша. Тож боремось кожен на своєму фронті, наближаємо перемогу та віримо, що дуже скоро міжнародні змагання будемо приймати у себе вдома.